Статус Криму в майбутньому. Крим вернувся. То же саме можна зробити з Україною. Хто буде вирішувати долю півострова після деокупації? Постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева розповіла про актуальну ситуацію на півострові, як вона зміниться після звільнення, а також, що буде із статусом Криму в майбутньому. За її словами, зараз розглядаються різні моделі статусу автономії. Однак фінального рішення поки що немає. Ми напрацювали ряд ключових стратегічних документів. Зокрема, як ми бачимо, Крим в економічному плані. І друга складова – відновлення органів публічної влади. Зрозуміло, що деякий час, це можуть бути роки, там буде військова адміністрація. Але потім відбудеться перехід до військово-цивільної, а згодом і до цивільної адміністрації, додала вона. Пане Олександре, наскільки очікувано є саме удар по Чонгарському мосту? І якщо можна, дійсно, важливість наслідків, які ми зараз отримали, коли Чонгарський міст не працює. І що далі? Це, до речі, не все, що на відео продемонстровано, там більші руйнування. Там на відео продемонстрували вони частину, там, де змогли пройти, ходити, значить, ці всі окупанти і колаборанти. Тому там більше, ну це важливо. Я думаю, це прогнозовано. Бо коли багато хто говорить про блокування логістики для окупантів, ось так виглядає блокування логістики в дії. Це і є блокування логістики, зокрема. Ми маємо якусь інформацію, що саме там проходило саме по Чонгарському? Я вам можу сказати, що стосується взагалі проходження і пропускних спроможностей Криму, з точки зору того, як Росія мілітаризувала півострів за часи окупації, відсотків 70 забезпечення угруповання військ російських на півдні забезпечується за рахунок проходження цього через Крим. Угу. Так у них склалося, тому що пояснення цьому так само є, тому що більше можливостей забезпечувати, зокрема, і залізницею, і, зокрема, автомобільним транспортом через Кримський міст. І, зокрема, і морським сполученням, про це менше говорять, але вони і таким чином підвозять, використовуючи портову інфраструктуру Криму. І це все йде. І, звичайно, що ось такі створення таких проблем, а я думаю, що це дійсно лише початок, я тут поділяю цю думку, тому що вони ж далі будуть намагатись полагодити, я думаю, знов прилетить. Угу. І так постійно. І це має бути постійно на системній основі. А альтернатива, яку, що вони можуть протиставити цьому мосту? Так, як вони можуть перенаправити ці шляхи, до чого нам готуватися, яке це плече, як це позначиться на російській логістиці і забезпечення їх військ? Я думаю, що це, ну скажімо так, давайте скажемо так, що вочевидь вони багато чого вже завезли. Це є проблема і вона перебуває на окупованих територіях, так? Плюс, я думаю, зараз вони вже були подібні випадки. Пам'ятаєте, коли по Джанкою був нанесений удар, чи там щось вибухнуло? Ми пам'ятаємо, так, коли знищили ракети «Калібр». Вони на деякий час припинили постачання якраз з Криму, воно взагалі було зупинено. Поза як все ж таки Джанкой – вузлова станція, розгалуження залізничних шляхів іде. І почали використовувати активно шлях Маріуполь-Бердянськ. На Маріуполі теж прилітало. І по Бердянську так само. Порт Бердянська вони теж, до речі, використовують з точки зору забезпечення логістики якраз свого угруповання військ. Це теж проблема. Тому, думаю, я зараз, мені здається, що вони на деякий час призупинять постачання безпосередньо з Криму, а будуть забезпечувати за рахунок от якраз Маріуполь, Бердянськ і далі. Оце буде основний маршрут. Але тут же ще, крім цього, треба розуміти, що виклики і завдання стоять ще перед нами дуже серйозні. Тому що, розумієте, одного удару по мосту насправді недостатньо. При всьому тому, що це важливо, ми цьому радіємо, тішимося, тому що, по-перше, його можна відновити. По-друге, вони все ж таки будуть використовувати і діяти по плану Б, по плану В чи по плану С, як кому завгодно. І будуть намагатися все ж таки завозити. От, наприклад, несподівано, я вам можу сказати, звідки в них з'явилося. Вони, наприклад, завозять через Донецьк на своє так зване Южно-Донецьке направлення. І от вони везуть от з Донецька, зараз підходять туди південніше на Вугледар, туди на Волноваху, на Маріуполь, так само починають використовувати. Чому, до речі, по
Донецьку так само наносилися удари по військовим об'єктам, по складах. Вони теж розгалужують насправді. Вони дивляться де і намагаються використовувати ледь не кожну шпарину, а Донецьк туди, там, на Ростов. І вони, відповідно, здійснюють забезпечення так само. Тому будуть якось видозмінювати. Але я думаю, що ми рухаємося абсолютно в правильному напрямку. Тому що, як мені видається, порушивши повністю логістику з Криму, і створивши там серйозні проблеми. Ну, грубо кажучи, для того, щоб створити проблеми з залізницею, ясна річ, мабуть, ключ у Джанкої. Так? Але якщо ми будемо і далі так діяти, то проблеми будуть серйозні. Ну, до речі, мене тішить те, що, зокрема, речниця об'єднаного прес-центру Півдня, так, Наталія Гуменюк говорила, і Юсеф про це казав, представник ГОРМО, що вони відзначили, що це не тільки сили оборони, так, це і партизани, це і місцеві, тож там це важливий нюанс, як на мене здається, тому що дійсно краще мати постійно очі і вуха на тимчасово окупованій території. Але все це дійсно це логістика, це важливо. А що зараз відбувається безпосередньо на полі бою? Тож, Сили оборони України ведуть наступальну операцію на трьох напрямках: Мелітопольському, Бердянському та Лиманському. Про це повідомили в Генеральному штабі. На напрямку Рівнопіль-Старомайорське військові мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог застосовує резерви та намагається відновити втрачені позиції. На Лиманському напрямку Сили оборони України вели наступальні дії у напрямку Білогорівки-Діброва. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось понад 40 бойових зіткнень. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Якщо ми, тобто ми собі уявляємо, так, Запорізький, Донецький напрям ми йдемо, а вони з іншого напрямку. Які вони цілі собі ставлять? Нашим ми можемо уявити, хоча ми їх до кінця не знаємо. Але їх цілі, коли вони посилили наступальні дії, вони в чому полягають? Ну, я думаю, ми і наші цілі знаємо. Угу. Ми їх можемо проаналізувати і сказати, що це якраз наступальна операція на Крим. Цього не знати – це не говорити очевидні речі. Ми можемо не знати, по яким напрямкам, де будуть які основні удари, де що, але вектор руху, мені здається, на півдні він очевидний, зрозумілий. А що стосується їх, і чому я про це кажу? Я свідомо про це кажу. Тому що видно, що Росія готова була нехтувати деякими іншими напрямками, навіть відступити, навіть визнати поразку. Але вони не готові визнати поразку і не готові йти добровільно з Криму. І ми в такому випадку сконцентрувалися на найважливішій больовій точці. Абсолютно. Це Крим. Абсолютно. І все для цього. Абсолютно. Тому що, давайте скажемо так, це, я думаю, очевидний факт, про це говорять всі, пишуть західні ЗМІ, і це видно, що Крим – це поразка для Росії.